Доброго дня, шановні мешканці міста. Сьогодні у нас 9.03, 9.30. Хотів би доповісти про стан справ. Сьогодні розпочну з неприємної новини. О 10-й годині у нас відбудеться прощання з нашим героєм, смілянином Гілявським Валерієм Михайловичем, який трагічно загинув в російсько-українській війні 2.03. Тому прощання буде о 10-й годині. Ми попрощаємося з героєм. Дійсно трагічна новина, але життя продовжується. Життя продовжується, зокрема, в Смілі. Об'єкти критичної інфраструктури працюють, підприємства комунальної галузі працюють, медичні працівники працюють. Всі ми працюємо в загальному руслі, в тому, як і працювали. Все стабільно в Черкаській області, в Черкаському районі, зокрема, в місті Сміла. Звичайно, є проблеми з поставкою продуктів харчування, звичайно, є проблеми з інсулінами, з ліками, з іншими препаратами. Але ми працюємо, знаходимо можливості, по можливості щось доставляємо. Крім того, допомагаємо місту Харків, місту Київ. Волонтери наші їздять щоденно на місто Харків, на місто Київ. Сьогодні в нас перші волонтери поїхали за гуманітарною допомогою до міста Львів. Отримають гуманітарну допомогу. Це, зокрема, для сил тероборони і для Збройних сил України. Це буде і військова спецамуніція, і продукти харчування. Побачимо. Дуже багато у нас європейських друзів, називаємо їх так, міста-побратими і в Польщі, і в Литві, і взагалі просто звичайні люди в Польщі, Литві, які готові передавати гуманітарну допомогу, але, на жаль, ми її не можемо прийняти, тому що проблеми із транспортом. Зараз ми проводимо перемовини з Укрзалізницею, можливо, ми будемо цю гуманітарну допомогу доправляти поїздами. Але це треба все пропрацювати технічно, механічно і фізично. З залізницею також проводимо певну роботу щодо відправки тих поїздів, які ми відправляли. Вчора відправили потяг на 350 місць і виходимо зараз на графік, буде по непарним числам відправлятися кожне непарне число, потяг о 18-й годині, станція імені Шевченка, це Сміла. Хто дивиться, можливо, з інших міст, жінки, діти, люди похилого віку, інваліди, в пріоритеті буде відправлені потяги по непарним числам. В іншому все гаразд, працюємо, переселенців та біженців також приймаємо по школам, садочкам. На станції Шевченко встановили палатку для обігріву, вона також вже працює, ми забезпечили чай, цукор, воду, ДСНС, хлопці там працюють, якщо комусь потрібно. Якщо хтось залишається на ніч, ми готові надати прихисток в школах, які знаходяться поруч і в дитячих садочках. Хлопцями ДСНС пропрацювали ці питання, щоб люди не спали на вокзалі, тому що багато людей ждуть прохідні поїзди, назвемо так. Хто по непарним числам, ми готові в 16-та школа, 10-та школа, садочки, які там знаходяться, готові людей розмістити, напоїти, накормити гарячим і іншими продуктами харчування. Коротко все. Слава Україні! Все буде Україна! Головне нам єдності, миру та перемоги. Слава Збройним силам!